по-перше, скажу я вам таке. Нарешті у нас з'явився закон, який регулює 10-ту статтю Конституції України. І слава Богу, що баталії довкола обрання уповноваженого захисту державної мови начебто на цьому етапі припинилося, і ми по-справжньому розпочали свою роботу. Що стосується побоювань і занепокоєння, ну, я думаю, що немає ідеальних законів, і це стосується мовного законодавства, і те, що низка статей імплементується поступово, але в той же час я бачу ту віддачу, ту підтримку, яку ми бачимо і на місцях, і на центральному рівні. Звісно, штрафи вступають 16 липня 2022 року, і сьогодні, крім рекомендацій і побажань деяким із порушників, ми, в принципі, нічого такого зробити не можемо. Але не забуваємо про низку інших законів, які давно діють на території України, скажімо, закон України про захист прав споживачів. І таких законів у нас предостатньо. Сьогодні, наприклад, я подивився, що Нацрада з питань телебачення і радіомовлення оголосила про позапланову перевірку одного з телевізійних каналів, які начебто розпалюють ворожнечу. Я думаю, що сьогодні предостатньо інструментів, але дуже головне, щоб те міністерство, яке сьогодні відповідає за державну мовну політику, нарешті струсило з себе пил і почало займатися справжньою роботою. Бо як не було державної програми розвитку опанування української мови, так само, як і безкоштовних курсів, так і немає. Немає державної програми, немає регіональних програм. І я дякую львів'янам за те, що підтримали наміри уповноваженого і проголосували на пленарному засіданні сесії Львівської обласної ради і підтримали власне мовний закон. Я думаю, крок за кроком, але треба виборювати своє право, треба захищати закон на теми громадяни України. І на 30-му році незалежності годі казати мед і думати, що від того стануть солодкими вста. Треба боротися, домагатися і виборювати. Я думаю, що критична кількість народних депутатів, свідомих, у яких все-таки переважає глузд, найближчим часом все-таки збільшиться. Тому зміни до законодавства абсолютно реальні і можливі. Якщо це стосується, скажімо, прикінцевих положень, збільшення розміру штрафів і багато інших речей. Головне, щоб наша влада все-таки не забувала, що вона є українською. Думати треба про український народ, про українських громадян і про все те, що їх буде об'єднувати. Я думаю, що це повинно бути ключове. І дуже просив би, щоб від 16 січня, відколи сфера обслуговування має послуговуватися в першу чергу державною мовою, ми все-таки показали майстер-клас «П'яті колоні», чого вона варта і навіщо вона взагалі тут потрібна. Ви знаєте, щоб розбавити все-таки сюжет цього популізму, я хочу сказати основне. Ми напередодні 16-го числа і, власне, того дня, коли сфера обслуговування повинна забезпечити громадян України інформацію та послугу державної мови. Давайте все-таки вірити в те, що ця імплементація відбудеться досить позитивно. Я прекрасно розумію, що величезний шквал критики лунає і буде продовжувати діяти на нас величезна кількість скарг, якими будуть засипати і блокувати діяльність нашого секретаріату. Я прекрасно розумію, що нам погрожують і тим, що затягають по судах. Але, повірте мені, і не таких ми бороли, і не таких ми перемагали. Тому імплементація мовного закону, вона однозначно відбудеться. 30-й рік української незалежності ми будемо присвячувати тому, що все-таки будемо вимагати від уряду затвердження державної програми, затвердження безкоштовних курсів і, що сподіваюся, на здоровий глузд більшості, яку ми будемо шукати у Верховній Раді України. Тому давайте думати про краще і не нагнітати оцю зраду, яку я щойно почув.